нехай будуть з душі Івана. І з Духом Твоїм. Дорогі, сьогодні я всіх вітаю, всім на этой святой мши. І сьогодні ніби звичайний день для когось незвичайний, для когось ввогуле незвичайний. І сьогодні такі дві нагоди до радості у нашій супольності парафіяльній. Перше – це день народження Дарка, який приїхав спеціально з Польщі, як 18 років відзначити на будові нашого кляштера. Ось, і я нарушив його інтенції. 18 років вже приглядують сюди, не ведують. Ходять до капуциновців, ці люди жаліться, да, глядь, Бог йому натхне його. Другая нагода до радости – это то, что брат Ян наш еще не первый раз в жизни отримав лист про слухняність у Вінську супольність. Буде, можна сказати, треба, буде відказувати за капуцинські меди і так само за покликання. Там так само для Дарка, знову ж, є для Янка поле для праці. А ось, і брат Арик за його молиться, прошедши потрібний ласки, Боже благословення. А брат Максим молится за Зинаиду и Светлану, просячи Бога здоров'я людей. І ще так само інші наші просьби, які носять в своїх серцях, заносять на алтари Пана, и как бы могли год наслаждаться, готовя веру, переборщили Бога за наши грехи. Споведаемся. Богу всемогутному, и вам, братья и сестры, что сгрешили навеки, думкою, словом, мужиком и занятанием. Моя вина, моя великая вина, тому прошу, найсвятейшую, за всякой Панну Марию, усіх храмов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты про принижение Твоего Сына поднял хвала и человечества, одари своих верных святою радостью, и учеников вызвали из неволи греховной, досягнули вечного счастья, проспали нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и благодарит в едности Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: поставили у Израиля королев, а я не отменил. Поставили кровников, и я не ведал. Со сребра своего и золота своего зробили для себя идолов на згубу. Я откидаю тенца твоего, Самары, распалился гнев мой на тебе. Доколе еще не смогут очиститься сыны Израиля. Тенца зробив ремесник и огнебог, але разобьется на ковалке самарийский телец. Я не посеять ветер, а пожнуть бурю. Збожий без колосов не даст муки, а коли навод и узродить, чужинцы все з'едуть. Тому что Ефраим помножил алтари для грехов, и я не стану для его охранников на таку.
Я написаў яму свае шматлікія законы, але яны палічылі іх чымсьці чужым. Яны любяць ахвяры, рэжуць ахвярнае мяса і спажываюць, але Пану не падабаецца гэта. Цяпер ён узгадае пра несправядлівасць іх і пакарае за іхнія грахі. Яны вернуцца ў Егіпет. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Izrael, spodziewajся na Pana. Бог наш у небесах, czynić усё, что захоча. Ich miej добрыта сребра и золота, справа рук человечек. Мають вусни, але не говорять, мають очі, але не бачать, вуші мають, але не чують, мають нос, але не відчувають паху. Мають руки, але не дохранаються, ноги мають, але не ходять. Тие, хто їх робить, приподобняються до їх, і всі, хто на їх сподяється. Izrael, сподівайся на Пана, Ён твоя допомога і оборона. Дом Аарона, сподівайся на Пана, бо Ён твоя допомога і оборона. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрий пастир, каже Пан, і ведаю своїх, а мої ведають мене. Пан з вами. Читання Святого Євангелія Павла Матвія. У той час привели до Єсуса нямого чоловіка, опанованого злим духом. І коли злий дух був вигнаний, нямий почав говорити. І люди казалися здивленням, ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї казали, князем демонов, и он выгоняет злых духов. Обходив Єсус усі городи і вёски, навчаючи у їхніх синагогах, обвіщаючи Євангеліє володарства і вилечуючи всіляку хворобу і всіляку немощь. Побачивши натовпи людей, він злитувався над ними, бо вони були знесилені і покинуті, ніби овечки, які не мають пастора. Тоді він каже учням своїм: «Жниво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Тому моліться Господаря жнива, каб выслаў работнікаў на жниво свое». Гэта слово. Хвала Тебе, Христе.
Поставил у Израиля королев, але не от меня. Поставили кировников и не веру. Со сребра своего и золота своего зробили для себе идолов возлюбленных. Коли Иисус начинает проповедовать об навертании, проповедовать добрую вину, коли начинает оздоровлять, изгонять демонов, люди с таким здивлением и шоком кажут, ніколи не было такого еще в Израиле. Для них это настолько дивно, что они в шоке. Это николи такого не бачили. А то, на что хотел бы я сегодня звернуть увагу, это правда, что в Израиле справді были цуди. В Израиле бачили цуди, бачили великі цуди. І гэты цуд яны захоўвалі у своих сердцах, у своих навучанні увесь час. Яны ведали вельмі добра про то, что здарылася ў Египте, про Пасху. Яны вельмі добра ведали, что Бог зрабіў для Моисея, для Авраама, для Давида. Ведали, что Бог был тем, кто вел их, кто робил сапраўды паміж імі великие знаки. А когда приходит Христос и робит то же самое, что перед этим Бог робил в Израиле, они, кажется, никого не такого не бачили. А все це для того, что народ зачинил свое сердце. Так, как сегодня кажет пророк. Народ зачинил свое сердце, обнижался. Потому что не хочет только чуть про Бога. Не хочет только чуть про Его дивные речи, про то, что Он створяє в житті. Для того, щоб справді жити разом з Богом, жити Богом, треба весь час бути готовим, весь час бути відкритим. Чоловік повинен, до этого цього Бог увесь час, увесь той заповідь, Бог йому дав, бути відкритим на основі. Усі великі герої з народу заповіду, і вони таким стали тільки для того, что весь час их сердце было открыто, весь час их сердце шукало Бога. И оно тягнулось до Него. Посеред слова, посеред того, что здралось на Богу, навокол сердце шукало Бога. И знаходило. Але з цього часу народ про це забув. Бо на шмат легче було збудувати собі алтари, на шмат легче собі було зробити башков з ахвяру, цей ахвяру, які приносилися Богу. Але сенс застався вже не в тим, що чоловік справді повинен був зробити, відкрити своє серце. Але сенс, вони пожадали упасти у сам факт ахвяри. Хотіла принести ахвяру, зробити конкретний жест, сказати конкретне слово. И им выдавалось, что они уже мають добрый, что Бог уже у них в руках. И когда пришел Христос, одни сказали, это что-то дивное, а другие, не пожелаючи открыть свое сердце, просто сказали, злым демоном угнает демон. Абсурд сказали. Але сказали. Но тяжко было признать, что так справді блукали дійсно в тени. Тяжко было признать, что так справді они весь час были издалека от Бога, хотя повинны быть ближе всего. Иисус, обходя все города и вёски, научаючи у их синагогах, обвещаючи Евангелие благодатства и вылечивая всякую хворобу и всякую немощь. Иисус не робил ничего незвичайного в житті этого народа. И Он шел, обвещал. То же самое, что робили пророки, то же самое, что робили до этого все выбитные апостолы Старого Завета. То, что нужно Иисуса одышать, и Он не робил то, что казало это сказать. И не было только тенью того Бога, який виходить на народ. Я сам Бог, який виходить, який вийшов на народ. То, що зробив Єсус,
это новый способ подходу Бога до человека. Kiedy człowiek nie pożądał słuchać słowa, nie pożądał słuchać innych ludzi, nie pożądał starać się переменить siebie, to Bóg wyszedł do człowieka, как począć człowieka zmienić. Nie czekał, że człowiek sam zmienić, a począł wychodzić i zmieniać go. Jezus, zobaczył, że na nowo людей, впитывал się na nich. Так само и теперь Христос заступается за нас в молитвах, какие мы узносим до Бога Отца. Молимся за Святый Костел, как его пастырская праца была проявлением глубокого Бога об всех людях. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся за пасторов Костела, как они были уважливы до проблем своих верников. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся за молодь, как она знайшла силы для офиарной працы на користь Костела. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся за людей, которые шукают правду, как Христос освятил их кровью. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся за Дарюша, 18 год с дня рождения, о потребных ласках, Божьих благословений, на дальнейшее жилье, на дальнейшие планы. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся за брата Яна, нашей супольности, працевал себе Ликепская, Щелепш, как отримував задовольнення і освободу зі своїх обов'язків, так само доповняв кожного з нас, як Святий Францишек запланував, загадуючи братам жити у супольності. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся об здоровье для Зинаиды и Светланы. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Молимся за нас, удельников этой наисвятейшей офиары, как Божие Слово, Святая Коммуния, были для нас хранителями духовных сил в студенном житии. Тебе прощим. Выслушай нас, Господи. Всемогутний Боже, Ти відаєш усі наші потреби, тому просимо Тебе, нехай прийде Твоє владарство, наші молитви і чини, нехай наближають нас до Його образу Христа, Пана нашого. Аминь. Молитесь, братья и сестры, которые ваши офиары принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай нам Бог прийме офиару Твою, на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на Христа и всякому Христу Святому. Боже наш Отче, нехай нас очистить офиара, якою Тобі складає, и нехай з дня в день веде нас до життя, что чекає нас у небі, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з духом Твоїм. Богу серця.
Твоем, Пану Богу нашему. Угодно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче, Усемагутны вечны Божы, хоць Ты не маеш патрэбы ў нашым праслаўленні, аднак даеш нам дар Твоей ласки. Каб мы складаючы Табе падзяку, каб мы складалі Табе падзяку. Нашыя гімны хвалы нічога не дадаюць Твоей велічы, але дапамагаюць нашаму збаўленню праз Христа Пана нашага. Таму разам з хорамі анёлаў мы прославляем Тебе с радостью, воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогущий, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершине, благословенный Бог, кто приходит в имя Бога, Хосанна на вершине. Сапраўды Божа, Ты святы, храніцца ўсялякай святосці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящайте Твою Богиню, вызнаем Твое воскресение и читаем Твоего присягания. Успоминаючи смерть и мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у одно. Памятай, Пане, про костёл Твой рассеянный во всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрием, бискупом Александром и духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які пастулі в надійному воскрешенні і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з греху світу, і дозволь побачити святого обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над всіми нами, как мы заслужили удел в житті вічному, у єдності з Найсвятейшей Богородицей і Панной Марії, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які справедливо подобалися Тобі, как з ними і ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся наша и хвала, разу все веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учинив Божими дітьми, тому осмілюємося казати: Отче наш,
который рассудили, все свящай имя Твое, прийти благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласкаво успокоить дни наши. Да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были заущуды вольны от греху, и захованы от всякого неспокою чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Кольцова Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокой. Баранку Божий, яки ешь на земле, грехи землю, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки ешь на земле, грехи землю, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки ешь на земле, грехи землю, подай нас упокой. Божь баранок Божий, Божь той, кто бере на себе грехи света. Благословенные покликанные на вечерние охоны. Пане, я не правда, как Ты прощен мне, а я скажи Твое слово, и будь я здоровья душа моя.
Молимся, умацованные такими великими дарами, прощим Тебе, Пане, ученика мы отрымали исповедные ласки, и неоспынно Тебе прославляли праз Христа Пана нашего. Дякую за спільну молитву, najlepsze życzenia dla Darka, aby wzrastał nie tylko w sile, ale również w Bożej łasce, aby cieszył też nie tylko rodziców, tatusia tutaj obecnego, ale też i był naprawdę takim przykładem też dla innych. Darek oznaczaje się dzień narodzenia, jak dzień narodzenia 18 oznaczało żołnierz na nowicjacie, tak koronację kierowniadą można. To na sobie nie to, że bądź było uczaralne, nie, bo Janka tak samo wyczuję. Darmaczyństwo słuchaje się, wspólność życia nie tak prosta, ale machczywa. Dziękuję w Bożej łasce możemy razem siebie formować w do światości, по-разному это выходит, они не выходят, как башня, трошки лепше, трошки горше, але нормально. Всем доброго вечера, ожидаю, примите Божие благословение. Пан с вами. Niechaj was błogosławić Bogu Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie uspokoić Chrysta. Dziękuję Panu.